Підписали вимогу до Мукачівського міського голови про скликання сесії міської ради, основне питання виділення матеріальної допомоги сім'ям військових, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Також враховуючи жахливий стан доріг у місті, визнаємо незадовільну роботу профільного заступника міського голови та доручаємо негайно вжити заходів для вирішення ситуації. Також звертаємося до міського голови з вимогою скоротити кількість радників, яких на сьогоднішній день у Міського голови аж 13 з метою економії бюджетних коштів. Крім того, для забезпечення дотримання міським головою вимоги пункту 4 частини першої статті 50 закону України про місцеве самоврядування в Україні надаємо йому можливість винести на розгляд ради кандидатуру секретаря. Воєнний стан вимагає швидкого реагування на потреби громади міста. Також враховуючи недопуск частини депутатів до сесійної зали на минулу сесію, звернулися до правоохоронних органів. Анів та голови закарпатської ОВА з проханням забезпечити можливість здійснення депутатами своїх повноважень.